На Луганщині маршрутка вилетіла з траси, один пасажир загинув. Попередня причина – водій не врахував ожеледиці і не впорався з кермуванням. Через негоду без світла лишаються понад 200 населених пунктів на Рівненщині, Івано-Франківщині, Львівщині та Сумщині. Багато транспорту загрузло у заметах. За прогнозами синоптиків, мокрий сніг сьогодні по всій території країни, а вже наступного тижня вдарять морози. Про наслідки негоди – далі. Численні аварії та заблокований рух через ожеледицю на Прикарпатті. Там негода лютує третій день. Комунальники не встигають чистити дороги. До віддалених районів доїзду немає. Водіїв попереджають про ожеледицю. В області два дні поспіль обмежили рух великогабаритного транспорту. Перед перевалами чергує спецтехніка. Через мокрий сніг можуть сходити лавини. Діє штормове попередження в зв'язку з снігопадами та в зв'язку з високим ступенем лавинної небезпеки. Тому рятувальники Прикарпаття звертаються до мешканців області на період ускладнення погодних умов не виїжджати на далекі відстані водіям і також утриматись від походів у гори. У сніговому полоні Рівненщини сильні опади не вщухають уже понад добу. Рятувальники вивільнили зі снігової пастки з десяток вантажівок. На одній з сільських доріг загрузла швидка з хворими. В іншому фельдшер місцевої амбулаторії мусив іти до хворого 1,5 кілометра за метами. Рятувальники за допомогою важкої інженерної спецтехніки вивільнили карету швидкої медичної допомоги, що перевозила важкохворого чоловіка, шкільний автобус та 13 вантажних автомобілів. Непроста ситуація навіть на головних магістралях. В лях області на дорогах виникають затори, бо деякі водії досі їздять на літній гумі. Поліцейські намагаються регулювати рух транспорту на складних ділянках. На дороги виведена і важка техніка, плужна, зокрема автогрейдери, для того, щоб прибирати величезну кількість снігу, яка нападала. А це вже Луцьк. Тут спецтехніка працювала всю ніч. Комунальники кажуть, поки ситуація під контролем, головне, аби не вдарив мороз, бо тоді шляхи та тротуари скує ожеледиця. Багато снігу насипано, зразу все ж не поприбирали, не встигли також, і багато машин виїхало. Не кожен дотримується дистанції, швидкості. Ну, трошки не сило. Бачили, що робиться. Все всипали, зупинок багато, переходів багато, всього багато. Мусимо працювати. Синоптики попереджають, що услід за хурделицями насуваються люті морози. Вже наступного тижня вдарять аж до мінус 20 градусів вночі та 10 в день. Ірина Тимчишин, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Олександр Макушак. Програма «Вікна», СТБ.